Офіційна заява з 2015 року директора компанії «Айсланд» Івана Гайдана. Через відсутність території для розміщення ковзанки її переносять до міста Берегово. І навіть цього року мукачівці змогли покататись на ковзанці тільки в найближчому Берегові – Тячеві, що в сотні кілометрах від міста або ж в обласному центрі. Ми запитали мукачівців, як вони ставляться до того, що в місті ковзанки нема. Погано, бо в дитинстві ми каталися на катковій. Було у нас у парку там. Погано, тому що всі діти питають маму, щоб мама хоче піти кудись піти. Але в нас в Мукачеві немає такого, щоб покататися десь або щось зимою. Ну, каток це був дуже великий плюс для нашого міста. Діти не можуть де катати, коли канікули. Мені не подобається, що нема катка, тому набагато скучніше стало зимою, набагато. У нас завжди був каток, по-моєму, навіть на центральному стадіоні був. У нас завжди хокейна команда була. Така файна погода, зимові люди, дітям ніде віддихати. Берегово – це і менший городок, і там менше людей, це само собою. І, по-друге, через Мукачево більше путів пролягає. Тут було воно більш економічно вигодно, і нам було ж до душі ближче. Всі люди люблять кататися на коньках. Але крім невдоволення, висловили і надію та розповіли, що потрібно зробити для того, аби ковзанка з'явилась. Наприклад, в Будапешті це не є якась площадка особлена, це просто місце, де бетон, де багато бетона, де було футбольне поле, і там його заляли, ну, зробили. Не знаю, як воно правильно робиться. Думаю, у нас є такого багато міста, не мусить бути Авангард, може бути інше місто. Десь біля Мукачева, поблизу Мукачева, у нас є місць багато, де можна залити. Навіть тут, якщо сніг почистити. Тим часом молодь знаходить альтернативу – річка. Через сильні морози лід в деяких місцях має більше 10 сантиметрів. Олександр – так звати одного з юних екстремалів, який наважився покататись на річці. Як ти давно катаєшся на коньках? Ну, вже десь 2 роки. Раніше був у нас каток, де Авангард, тепер щось вже нема катка і приходиться, вже вроді мороз є. Випадкові перехожі знімали на камеру телефона, як Олександр катається на річці, і він має свою думку щодо цього. Я просто раніше ходив до Авангард, там раніше був каток, там дуже багато людей каталося, і якби от в принципі, зробили от там би каток, та де був він раніше, та, ну, було б добре. Я думаю, люди б підтягнулися і всі каталися. Якби сумно не звучало, мінімальну ж ковзанку мукачівці отримали. На тротуарах пішоходи, а водії на дорозі. Через примхи погоди, зміну температури та фактично не готових до такого комунальників. Тим часом закликаємо батьків пильно стежити за тим, де гуляють дітлахи. Адже річка – це небезпечне місце для ігор. І подекуди ситуації, коли діти катаються на замерзлих водоймах, можуть мати фатальні наслідки.